Марка, Святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і питають його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли у кого помре брат і зоставить жінку, а дітей не зоставить, то що брат його взяв жінку і дав потомство братові своєму, сім братів було перший, узяв жінку і помер, не лишивши потомства, узяв і другий помер, не лишивши потомства, так само і третій. Нікотрий з сімох не лишив потомства, а після всіх померла й жінка. При воскресінні вони, як воскреснуть котрого з них, вона буде жінкою, бо семеро мали її. За жінку Ісус сказав їм: чи не тому ви помиляєте, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили, бо як воскреснуть із мертвих, ні женитимуться, ні виходитимуть за меж, але будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали в книзі Моїсея про кущу, як Бог сказав до нього: «Я Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, він бо не мертвих Бог, тому ви вельми помиляєтесь». Я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Він Бог не мертвих, а живих. Це є важливо пам'ятати для кожного з нас. Що Бог – це не той, який колись діяв. Ми про це читаємо в Євангелії, в житті святих, але Бог діє в житті кожного з нас. Теоретично ми самі можемо це сказати, Бог діє, але практично проблема є наша, що ми не зауважуємо цього Бога, як він діє. Хіба стаються якісь екстраординарні події, і тоді ми бачимо, Бог діє. Але це триває день, два, три, ми забуваємо, і знову не відчуваємо Бога. Це є приважлива річ для нас вміти розрізняти Бога. Не питання, що придумати собі, чи просто ні з того, ні з цього повірити, що він є. Важливо розпізнавати його у своєму житті. Звичайно, найлегше для життя кожного з нас допомагає право дивлятися в минуле. Ви знаєте, коли ми живемо в якомусь часі, ми дуже близько до цього часу, і ми не можемо спостерігти всього, логіки всього, паче Бога спостерігти. От ми бачимо, як зуб болить, то він болить, ну, яка Божа присутність є. Чи якась є проблема, ну, це є проблема, горе чи трудність, ну, яка Божа присутність є. Ми зосереджуємося на тій події, яка от є. Але дуже часто, коли ми є вже на віддалі тої чи іншої події, яка сталася в житті, якоїсь тої чи іншої ситуації, ми бачимо логіку всього. Так сталося так, чи по-іншому. Якась річ, яку я цілковито не сприймав, не годився. Бачимо, а вона має велику логіку. Зворотньо чогось я дуже прагнув, чимось дуже перейнявся, того не сталося. Я молився, просив інших молитися, а воно не сталося. І бачимо, що то вийшло на добро. Тому варто от цього вчитися.
вчитися бачити дію Бога в житті. Дивитися з такою глобальною перспективою на ціле життя, на роки життя, наприклад, минулий рік поглянути. Але також важливо вчитися цією такою перспективою ближню, дивитися, що відбулося. Відбулося вчора, позавчора. От придивлятись до життя. Як я казав, коли ми стоїмо в гущі цих подій, нам є тяжко бачити, так як ти близько стоїш до якоїсь картини, до лиця якоїсь людини, ти мусиш відійти, мати певну віддалі, тоді краще якось побачиш. І коли ми цей досвід здобудемо, коли ми здобудемо це глибоке переконання, яке прийде не від когось, але з свого власного досвіду, з свого власного нутра, що Бог діє у житті, тоді наступить величезне таке перемикання. Ми усвідомимо, коли Він діяв до цієї миті, то Він діє. А коли Він діє, то Він і далі буде діяти, не треба ні за що турбуватися. Це інша проблема, гляньте, ми постійно за щось турбуємося, переживаємо, плануємо, клопочемося, і що толку? Так нічого не передбачимо. Не передбачимо остаточно. Хто передбачав рік назад, 2-5, що такий буде 2020 рік? Ніхто. Не знаємо, що нам принесе день. Але ми завжди пам'ятаємо, що Бог є Бог не мертвих, а живих. Він завжди є з нами. Якщо Він був в історії мого життя, то Він є і Він буде. Тоді зникнуть будь-які страхи в житті, переживання, непевності щодо себе, інших. Будемо знати, що все є під контролем Бога. Але важливо цього Бога навчитись розпізнавати. Бог є присутній. Бог діяв, діє і буде діяти. Але ж ми не маємо цієї свідомості, цього розуміння. Тому крок за кроком потрібно в цьому зростати. Розуміння, що Бог активно був присутній і є присутній в моєму особистому житті. Але це маємо побачити самі особисто.